Guys, всім привіт! Сьогодні починається мій новий влог. Ми зараз йдемо з вами в третю школу. Я ще в третій школі не був. Зараз до мене якраз дзвонять. Я піднімаю телефон. Тут дзвонить хлопець. Та тут же біля школи. Давай. Зараз я вже якраз доходжу. Зараз я вам все покажу, що мені треба йти в магазин поміняти гроші. Бо я хочу дати за самий офігенний комент, і хто придумає саме офігенну назву на вашу красний, я дам 50 гривень. Коротше, зустрівся я вже з пацанами. Пацки мене зустріли. Тобі що, не холодно? Гарячий пацан. Добре. Гарячий пацан. Добре, я йду ще зараз в магазин і ми заходимо в школу. Ми зараз будемо заходити в школу. І зараз я вам покажу, скільки тут підписників є. І вони, якщо вони тут стоять, чекають на нас, тоді ми зараз і серед них розіграємо 50 гривень. Що там, дивиться мій канал? Дивиться. Молодці. Яке відео саме найбільше сподобалося? Привіт. О, дивіться, троє дівчат. Дивіться, троє дівчат. Тримай. Це тобі. Дякую. Це тобі. Дякую. І це тобі. Четверта не дійшла. Їм попати папіроси. Ні, вони ще замалі. Давайте придумайте саме найкращу назву для мого каналу. Паша Красний. Красава. Ну, давайте, придумайте. І я даю 50 гривень за саму найкращу назву. Зараз тут пацани поки думають, і дівчата. 50 гривень якраз пойти, краще, що буде до вас. Давайте, думайте. Зараз. Ні, так не кидай. Патрік, ходи сюди, будеш слухати, що вони говорять. Паша Красний на дівчинку. Давайте в натурі, давайте щось. Паша Красний, Красний і друзі. Давайте, дівчата, тепер ви щось свою смікалку говоріть. Ну, типа того, Паша Красний, он завжди прекрасний. Коротше, придумайте рифму до слова Паша Красний. Паша Красний, тут прекрасно. О, все, о, ти красава, на, тримай. Тобі 50 гривень. Бачите, він виграв. Ото саме найкраща відповідь. Паша Красний. Повтори, що ти сказав. Паша Красний, тут прекрасний. Бачите? Все, йдемо, ходіть. Зараз ми заходимо в школу. Давай. Давай жиг вас. А, може. Давай. Ти тільки натисни фотку, бачиш? Чуєш? На третій. Добре? Добре, бачите, ми тут проходимо біля учительської. І дивіться, скільки там людей ззаді не збиралося. Кажи свій канал. Ото вся групіровка з третьої школи, дивіться. Там ще ніде не нас брав стільки, ні? Ага, та там було багато. Можна. Дівчата, ви дивитеся YouTube? Підпишіться на канал Паша Красний, тепер вам треба буде дивитися. Все, є. Можна. Давайте. Тут підписчики ходять, бляха, я не знаю що з ними зробити, але на наступний раз я розіграю нормальну кепку. Так, ми зараз йдемо в 11-й клас. Дивіться, скільки тут підписників, всі привіт. Хто не підписаний на мене, підпишіться, смачного вам. Дайте дітям по одному цьому пляску. Ні, я шуткую. Хто підписаний на мене? Я. Підпишіться всі, хто не підписаний. Ні, я дякую. Як ні? Серйозно, я не хочу. Серйозно, я не хочу. Та один. Дивіться, який тут в школі мусор. Ото, бляха, тут і негідники малі. Можна. Так, все, ми біжимо, бо ми не встигаємо. Треба ще зайти в якийсь клас. Давай. Ти дивишся YouTube? Підпишися на канал Паша Красний. Тепер будеш дивитися, сюди? Дзвінок на урок, я не буду їм мішати вчитися, то так, що треба качеляти. Дивіться, що малий робить. Конкретно. Зараз, я зайду. Всі підписуємося на канал Паша Красний. Дуже дякую. Доброго дня. Давай.
Все, поки. Я ліжчий, я хочу, щоб вони фотки. Давай. Наше путешествие з Патріком закінчилося на такій ноті, то що я вже йду зі школи, бо в них урок почався, і я не хочу просто їм мішати. Віться влог далі, і все, ви побачите, який буде офігенний і крутезний влог. І Патрік всім каже... Всім привіт. Всім привіт, і всі дивіться далі. Все, коротше, Патріку я дякую, і ми з вами пізніше побачимося. Ми зустрілися з Сєрим, якраз Сєрій пішов заправляти свою машину. От дивіться, він там стоїть, якщо тут буде видно. Бачите, на заправці якраз. І все, і зараз будемо їхати в центр. Ще з пацанами, ще Тасік вийде і святий. Так що побачимось з вами в центрі. Ми з пацанами зараз розходимося додому. От дивіться, бачите, один же сів машину, всі порозходилися. Тож зараз йду додому, і вечором ми йдемо з Сєрієм на Сергієм, йдемо на тренувальну. Якщо вам сподобався цей влог, поставте йому лайк, хто не підписався, підпишіться на канал і до нових влогів.